Ти Джозефіні показував да, да. Не соромно було. Я можу тобі написати. Давай. Це діловий Бачив, це всю цю всю дорогу просто бухає, як чорт. Я бачу, що він її отак бере за, за оцю штучку. І типа, все, я б'ю, я б'ю бачив по факту. А. Юля Верба запропонувала створити спільний бізнес. Да, да. Скільки ти заробляєш у місяць? Мільйон двісті вісім тисяч чотириста сімдесят гривень. Угу. Тебе зараз дівчина є? Ні. Ти любиш, коли тобі обробляють да, це Мені подобається хтось вообще дуже дякую. У мене є партнер уже пів року. Після того, коли це сталося перший раз, і я прям. Ох... У мене краски вообще поняв. Я думаю, Ох... я знімав прямо тоді, коли він ліз мені в жопу. Ого. Всім привіт це подкаст Формула Волошина. З вами незмінний ведучий Волошин Олександр. І мій сьогоднішній гість. топ 1 стрімер в Україні, блогер. Чудова, цікава, весела. Навірно, буде правильно зробити не, не в Україні, а україномовний. топ 1 україномовний стрімер. Віша Лебіга, найпопулярніший україномовний стрімер, має півмільйони підписників у Тіктоці, 205 тисяч підписників в інстаграм. Його сторіс дивляться 130 Тисяч людей, а на платформі Твіч він зібрав рекордну кількість глядачів, які одночасно переглядали його трансляцію, а саме 13 тисяч людей. Мішу запрошують на найпопулярніші ютуб-шоу. А також він не забуває про допомогу армії та на одному зі своїх прямих ефірів Твіч зміг зібрати 1 мільйон 250 тисяч гривень на допомогу ЗСУ. Мішання. Привіт тобі. Так, ну що, е, готовий? Ну, я взагалі, це перший експеримент. Я не був не на подкастах, не ні на інтерв'ю, на інтерв'ю. інтерв'ю були тільки в зумі, десь ага. і так далі. Десь, десь, коли куди приїжджати, треба, я не був. Так що, ну, напевно, буде інтересно. А може і ні. Я думаю, що буде дуже цікаво, тому що е, інформації взагалом небагато про тебе. Ми перелопатили всі стріми. І знайшли дуже багато цікавої інформації. Тому, Опа! Тому що буде. Ще буде 6 років у тебе е, нічого не виходило. Да. Ти стрімив, да. стрімив на 70 людей доту. Останні 8-9 місяців в тебе прям все летить, несеться е, Ну, в космосі. Ти зараз да? Розкажи взагалі про свій шлях. От з чого почалося, що ти е, почав стрімити і займатися блогінгом. Диви, я ж, я ж починав з Ютуба взагалі. Тобто, mm -hmm. в мене в мене був такий період. Коротше, є такі типи, як чот, Чоткий паса. Yeah. Я мені було років, мабуть, 17. Я дивився їх. Мені в мене, мене буря, я коли побачив, мене буря емоцій. Вони просто роблять те, що їм подобається. Їх дивляться люди. Я бачу, що ну, мене просто ефуріє була. Mm -hmm. І е, був друг. Він зараз він був теж в «Щотком» пасі. Вася е, Вася Кіт такий великий угу. да. я дивився їх, навірно, рік. Познайомився з цим Вася, а він знімав теж відоси. Він мені показує свій канал. Там 300 людей підписані, і він 300. знімає два роки. Да. Він два роки знімав там якісь, знаєш, мінутні відосики. Типа він бере якусь ситуацію, одну. Там в магазині, наприклад, продавчиця щось, і він розказує, розбирає цю ситуацію з якимись шуточками і так uh -huh. далі. В нього була камера, все, в нього було. Я побачив, і я прям знов розквів. Я думаю, блін, я навірно, я теж так можу робити. Навірно. Він мені поміг зняти там перший відос. Uh -huh. Я писав відос, я сценарій писав три дня на листочку ручку, <laughs> е, а відос вийшов на хвилину. На одну хвилину, де я просто пару фактів, якихось сказав, і по факту, все. Uh -huh. Це був перший відос. Е, його беруть в чіткого опасу, ми посрались, і, і дорога типу, да, да, да. Дороги розійшлись, і в мене, в мене був дуже галімий телефон. Тобто ну, я не можу знімати на нього відоси. друга був шостий iPhone, iPhone 6 чи 5, 6, да. uh -huh. і в мене дуже старий ноутбук, uh -huh. дуже старий. Він запускається дуже довго, він єлі працює. І... Uh -huh. 18. Я 18 uh -huh. почав цим uh -huh. займатися. І я йому кажу, можна я до тебе буду приходити додому, знімати на твій телефон, потім з телефону. І як, як все вийшло? Я писав в день сценарій. Uh -huh. Один день уходив один день на написання сценарії. Uh -huh. На другий день зранку я вставав, і йшов до нього, брав телефон, ми знімали на iPhone, я знімав туди відос. Uh -huh. Він перекидував його на комп'ютер, перекидував на флешку. Я з цією флешкою пішов додому, втакав в ноутбук флешку, витягував відоси і матірував їх один 12. Тобто, в кого, в кого дуже галімий ноут, він має розуміти, що це? Я запускав прогу, вона злітала тобто ти міг монтувати вже години три. Він злітає. Просто все, в тебе не ну, в тебе нема нічого. І ти заходили, жаль, заходили, да. я, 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 В мене в середньому від 8 до 12 годин виходило на монтаж. Минутного ролика? Дві хвилини, хай буде. Ну, дві це, це максимум. Я заливав це на Ютуб. Е, є такі штуки, як підслухано, типу. Да. Типа. 에, знайомлюсь з тим типом, він мені там, я йому допомагаю знімати, теж щось розказую, Він закидує мене туди з, з адміном. Да, цієї групи. Він мене пару разів закинув, і, типа, все, я, я, це пройшло 6 місяців. Я бачу, що мене починають. А я бачив, А, я бачив. знімав повну Боже, таку А є досить є. Я на стрімах включав, але я не вивіз. Типа ми старалися дивитися, ну, зрозумів, тебе від крінжа тебе аж трясе. Ну, один. Ну, якщо хочеш, ти я скину саме перше відос. Давай. Просто той, що я писав три дня, я скину, Давай. можете вставити. Це ужас. Е, на третьому місяці, коли я снімав, три місяці я в роб... мене так уходив. То тобто, дивись, перший день сценарію, другий день я біг знімати, третій я монтував, вигружав. Перший день сценарій, другий день. Снімати, монтував, день сценарій, другий... Тобто в мене в тиждень виходило два відоси. Mm -hmm. І так йшло три місяці. І mm -hmm. до мене, тип, через. На третій, четвертий місяць пише: А можеш прорекламувати? Я курточки продаю. Він на, на секонд-хендах там бігав і збирав курточки. Uh -huh. Я тобі дам курточку, а ти просто скажеш що в мене. І я типу, а ще можна щось з цього мати. поняв? Тобто, Я, я замислився аж на третій, четвертий місяць, що з цього можна щось мати. Я uh -huh. це робив просто в кайф. Мені було прикольно, що там всі циферки, uh -huh. два перегляди, три перегляди. Uh -huh. Я ж знаєш, як ще робив, тоді ще в, ВКонтакті було uh -huh. модно. Я копірував силку з Ютуба, а uh -huh. там, коли в коменті десь під, під пости кидаєш yeah. силку з там сразу картинка, поняла. Uh -huh. І я це спав, мене блокували, везде я ходив по групах, Знаю. розкидував і Знаю. Так, Знаю. так далі. Знаю. Ну, типа, тисяча, коли була, це було дуже добре. Uh -huh. Така штука. Uh -huh. Потім Інстаграм. Uh -huh. Я проснімав півроку, побачив, що є Інстаграм, що я трачу три дні на один відео в Ютуб. Ми зняли за сім хвилин відос. Я закинув і бачу, що по факту то саме, але mm -hmm. трачу я набагато менше часу. Тобто, mm -hmm. ми зняли на телефон, я змотував на телефоні, я закинув він сту, mm -hmm. клас. І mm -hmm. все, починаю просто знімати він сту. Mm -hmm. опять же, таку, таку ж саму хуну. Я, я, я не знаю, як це люди дивилися. <рес> тобто, в мене ж там трохи росли якісь, десь хтось мене знаходив, десь приходили, yeah. але я передивлявся, думаю, боже, це такий ужас. Це не можна дивитись, це нереально дивитись. Хорошо, інстаграм, знімаєш відос. Як ти прийшов до стрімінгу? Мені дуже нравляться взагалі е, соціалі. Mm -hmm. Ужасно. Мені я Ютуб, Інстаграм, Вау, коли Тікток появився, я думаю, я спочатку сра... всі срали Тікток, по-моєму. А Тікток, хуйні mm -hmm. і так далі. Зараз же це топ-один площадка. Тікток, твіч теж я, Twitch, я не знайшов, я просто граю доту вже років 9, мабуть. КСку mm -hmm. e, і так далі. Я на Twitch сидів. Я, я просто кожен вечір, кожен день дивився на твіші стрімерів, які mm -hmm. просто щось грають. І з того самого ноуту. Я стрімив ще от, коли мені було 19 років, по-моєму. Mm -hmm. Я стрімив до три місяці. Ну, тобто, мене дивилось там три людини. Тебе дивиться три людини, ти в тебе стрім іде чотири часа. Ну, типу, вот. я пострімив три місяці, я не вивіз. Ну, типу, дуже ще, да? ще прикол, що типа дома в мене за стінкою мама. Mm -hmm. Е, Очім uh -huh. в другій кімнаті мене баб бабуся, uh -huh. а я ночу закриваю всі, всі всі двері, сідаю і тихенько стрімлю, даю контент людям. Прикинь, ну типу на кухні просто втикаю. За задізмирало, так? Да, коротше. Так, да, я три місяця пострімив, не вивіз. Instagram, Інстаграм... на я в інстаграмі просто дуже довго знімав до того, поки в мене хоч чуть-чуть десь щось в мене появилося. Я ж я ж типу без мозгу до цього підходив. Я в мене, щоб ти розумів, зараз там в інстаграмі дивиться більше ста тисяч людей кожен день в сторіс. Uh -huh. Тобто, 105, 106, 100. Uh -huh. 90 там. А скільки в тебе аудиторія? 170 тисяч в інсті, да. Ну, це конверсія нереальна зараз для сучасних. Да. для да. сучасної інсти 50, більше 50% охвату – хвату, це дуже багато. Так, да, ну я прикол в тому, що я закупав рекламу за всі там 6 років роботи три рази. Угу. Я не купляв рекламу. Звідки ці люди? Вони просто йдуть. Звідки? Ну, от я знімаю, я просто на сторісах там по 2-3 тисячі репостів кожен день. На кожній сторіс? Ні, ні, ні. Ну, є такі сторіси. Да. В середньому там 400-500 репостів. Тобто я стараюся вкласти в кожну сторіс якийсь прикол. Цей прикол форсять, mm -hmm. просто кидають Друзі. друзям. Mm -hmm. да, і це дивилось просто роке, я поняв. Я не знаю, це роке просто. І в мене пф, циферка чуть-чуть росла, росла, росла і так далі. Твіч зараз пушанув дуже сильно. Тобто, я просто, я коли почав стрімити, взагалі, ми, мабуть, до цього дійдемо. Я yeah. в перший місяць. Тобто, я тако сів, я пострімав доту тиждень на 70 людей, yeah. один раз запуск... запустив просто е, подивитись вагітно в 16, uh -huh. тисяча. Uh -huh. Я це фотку кидаю кінту, він каже, це ну, люди на твічі просто вони можуть е, тратити. Е... Ну, ти витрачаєш там три роки на стрімінг, і тебе може дивитись там 500 людей, і це успіх. Давай розкажемо зараз людям загалом, що таке твіч, що таке стрімінг. Тому що багато хто нас дивиться в аудиторії трошки постарше, mm -hmm. да, знайомиться з молодежом, хтось не розуміє, що це таке. Тому в двох словах, що таке твіч? Як він працює? Що таке стрімінг взагалі? Твіч – це стрімінгова площадка. Тобто, є як для Інстаграма, це фоточки, якісь кофе, якийсь прикольний контент. Є Ютуб, це повноцінні відоси. Mm -hmm. Є Тікток це бестро провостав, а є спеціальна площадка для стрімінгу. Тобто да. люди туди заходять починають yeah. прямі ефіри вести. Mm -hmm. В цілому площадка була создана для, просто для ігор. Тобто ти граєш ігру. І показуєш це людям. Угу. З цього це все починалося. Потім воно почало форматуватись. Там якісь і шоу почали робити. Люди просто сідають, просто говорити, і це теж є контент, їх дивляться. І ну кажеться, платформа для прямих ефірів, да, де да, ти так. можеш стрімити, да. там якісь показувати ігри, що ти граєш, можеш розказувати щось, да, можеш співати, танцювати, все ж, що, що ти захочеш ти можеш. Захисти, може угу. Тобто, твій шлях ще раз. Давай підсумуємо. Ти почав в 18, тобі зараз. 25. 25. Він уже 7 років. Да, 7. Ти 7 років, 7 сьомий рік, рік вже займаєшся блогінг, блогінгом. А, починалося все з того, що ти роками да, працював на аудиторію в тисячі-півтори тисячі потихеньку, нарощував оберти, да, знімав класти контент, розумів, що подобається людям, що не подобається, і це органічно вірусилося. Тобто, ти не закуповував, не вкладав кошти, все чисто органіка. Да. Мені якраз через екран. Ти здаєшся, ну знаєш, не знаю, ти мені скажи, чи це так, чи ні. Настільки впевнений в собі. Тобто, настільки ти знаєш, що ти робиш, що ти хочеш, як тобі жити, як правильно жити іншим людям, поняв. Що ти такі іноді задумуєшся? Типу, я взагалі рідко слухаю чюсь точку зору, поняв, що ти задумуєшся, слухай, може, він реально правильні якісь речі каже, поняв. Отак це виглядає. От наскільки це реально ти? Наскільки реально я в відосах він стіє. Да. Зараз я взагалі не впевнена, якщо чесно. Типу раніше я прям дивився, і я я розумію, що це я. Ті ті думки, які я транслюю в Інстаграм, це я. Mm. То, як я це транслюю, це, мабуть, навер... не до кінця. Ну, ти ж бачиш, ми зараз тобою спілкуємося, da. я не da, da. Тіпо, я не таке, ну, якщо da. ти не будеш робити, тебе дивитись ніхто не буде. Тобто тобі треба чимось зацепити. Це mm. або емоція, або прикольне, ну як я для себе знайшов, mm. mm. це або емоції, або mm. прикольні слова, mm. я їх використовую, я говорю суржиком. Mm. І це, ну, це смішно. Da. І мені це подобається, я... я так розмовляю в житті. Mm. Або емоція, або якесь слово, або. ну... У мене е це два. два гіперболізуєш да, да, напевно, да, якісь свої да, емоції да, і да. придумуєш якісь фішечки, за які можна це да. Mm -hmm. да, Коли зараз ми з тобою спілкуємось, ти інший, але інший, і нема такого, що ти зараз не цікавий, поняв? Тобто, я думаю, що. Круто, що люди побачать тебе, от таким, які ти є в житті. Але прикольно, що ти знаєш, що ти робиш, і прикольно, що ти розумієш, що чіпляє людей. Тобто, да, з точки зору маркетингу і з точки зору просування. Це прям, якщо дивитись просто на сам шлях, це для ну мені дуже багато часу на це пішло. Тобто, на нато що поки я поняв, поняв, що людям нравиться, як треба себе вести, про що треба говорити, як зацепити, Ну тобто, пройшло 6 років. Це дуже до. Я mm -hmm. просто я раджу, якщо хтось щось чимось займається, пушта TikTok і вкладайтесь в рекламу. Mm -hmm. Ти, це твій бренд, лице, візде має бути і mm -hmm. стратись до цього. тебе бо я б я стільки сил потратив, якщо передивитись, скільки я снімав, я міг снімати рік без перерива. Угу. Mm -hmm. Поняв? Mm -hmm. Ну, Понявнуту я кожен день я вставав і знімав, вставав і знімав. Mm -hmm. Друзі, багато з вас знають, що цей проект формула Волошина» Ми запустили разом з Дімоном Євтушенко. Так ось, він створив свій авторський новий канал, де записав зі мною класну рубрику, провівши цілий день з Олександром Оволошеним та показавши його середини абсолютно без фільтрів, без масок та без е е гіперболізації. Яка була сама велика втрата грошей? Мільйон триста п'ятдесят. Мене ті приходька жлучи. Тебе всі військові шукають, ти спалив якийсь воєнний об'єкт. Якщо вам цікаво це то посилання на це відео я залишу в описі до цього подкасту. Продовжуємо. Ти обісрався Да, да. під час однієї з своїх п'янок. П'янок? Да ти сказав на одному зі своїх стрімів. Не, спочатку, <laughs> да, спочатку, да, ты сказал, ты Ні, це не п'янка була, п'янка. <laughs> ти казав, що да, під час идеи своих п'янок… А що, без Ні-ні-ні, це не пянка була. А це було? А Я просто. Дар'я, я розказати я можу? Да. да общем, вот ты під час стріму, Ты не розказав. Ти сказав, У мене є така історія, ну я не буду про неї розказувати. Блін, в мене. я коли п'яний, я ні разу такого не я завжди всарався два рази повністю. Я коли я какав в трусике, я завжди був в Я, Ну, давай, я в школі всарався два рази. Блін, да, мы будем. В школі була така штука. Ти встарався в школі вообще? Да. Супер. Почекай, я думав, ну в школі? всі Ні, в мене є історія, що я усюд я зараз, от В школі було, ну, типа, два рази, я пам'ятаю, там Не добіг, так, Поняв, воно звучало, коли я читав це питання, що ми не будемо обсуждати, хто коли встарався. Мені дуже подобається, я зараз в Мені дуже подобається. Був момент, я про. почалась така штука, я не знаю, або це від алкоголю, або від чого, би ти не хавав. Тебе розриває середина. Не було такого, Ну, там три дня ти просто стереш як, як мерзость. Ти, і і, і оце був цей момент, я, е, я просто прийшов на кухню. Типа, хаваю, поняв. Е, ну, все все окей, я дивлюся, якийсь там випуск. І це вже третій день, що мене розриває середини. Я такий, типу, чуть, чуть захотілося пукнути, якщо ми будемо це говорити. Я, я роблю це. і... Розумію, що є момент, походу. Що, <ріст> ну, В трусиках що це не так, як було раніше. Ти, я дохавую. Я, я нікуди не йду. Я просто дуже люблю їсти, поняв. Я дохаваю То і си, таки. Ти сидиш в цей момент. Так, да, ні, <ріст> я я сиджу на кухні. А Тобі не стало некомфортно, комфортно, що воно От болі? Я отак от от зробив, ну, тіпа, бля, вроді ок, поняв. Я дохавую і думаю, блядь, треба, мабуть, піти подивитись. Я йду в туалет. E, дивлюсь, есть момент. Поняв, есть небагато, не багато, чесно. Там просто, да. Там, я в той час кажу, я какав водою, ти поняв. Ну, я бачу, що є момент. E, Прийди все туди-сюда, захожу на кухню, і, а на кухні був тряпяний стільчик. я дивлюсь на отак, а там пятно, ти думаю, Мерзець, 25 років, ти просто, ти просто сидиш хаваєш і страш, де боє, думаєш, до чого я дожився вообще. Ну, це каже, слухай, я думав, що це під час ну, бухіча, а це ще... шеф. Два, якщо я сам росіяни, і я до психолога точно піду поняв, то, що ну... ти в серце тверезом, це нормально, ну ти хоча б ну, ти хоч розумієш. Ну прикинь, напитись в пасту і це, раці, що дєтно. Друзі, я нагадую, що ми розвиваємо україномовний контент і намагаємось вивести його на високий рівень, щоб ви не переглядали російське лайно. Тому, будь ласка, підтримайте нас підпискою дзвіночком для того, щоб ми далі топили верх і робили все якісніший і якісніший контент. Розкажи про батьків своїх. Хто ці люди? Чим вони займалися? З якого ви міста? Дивись, я взагалі в селі родився. Тось село, Шепетівський район, там населення, не знаю, пару тисяч людей. Uh -huh. Мені два роки батьки переїжджають в Кам'янець-Подільський жити. Uh -huh. І все є так тяжко. Ну, тобто, я прям мені, в нас взагалі бабок не було. Зараз, мабуть, останніх вот три роки що ми чувствуємо, що є гроші. Через тебе. Дивись, мама теж я зараз розкажу, чого. Ми приїхали в нове місто, просто знімали хати. Ну, поняв, хати такі, що тобто, я взагалі душ і ванну побачив 14 років. Якщо я живу, і в мене є душ, туалет в домі. 14 років. До 14 Бу був момент, що ми я зараз скажу. Ми починаємо жити просто на сьомних квартирах. Угу. Просто... Чай, да, до 14 років це от водні на вулиці, да, баньки, коли ти носиш в, відрах з ходу, до тазічок полетів. А в конечно. Тобто, не було без... цього літнього душа? Літній був, ну це літом. Но... Ти а ні, я не повідомив. Про бабушки була така тема вона. Ні, не ходили, так, да, в тазіках. В тазіках. Бу. Бу. В тазіку. В тазіку, старий. До 14 років в тазіку. Да я зараз розкажу, був, був, був пробіл. Коротше, ми приїжджаємо в місто в Кам'янець і починаємо знімати просто квартири. Поняв? Блять, ужасні, я, я ще раз кажу, батя, це в цю всю дорогу просто бухає, як чорт. До 14. До, давай ми забудемо про 14, я, я зараз ага. йдем. Він просто п'є. Він кожен день п'яний. Я там, ну, я ростую, я просто бачу батю завжди з синього нахуй. Бабок нема п'яна, мама працює прибиральницею в школі, батя ходить на строки. І от є я, який ходить в школу. Угу. Бабок нема так, що піде, а він ще й бухає. Поня? І само дитинство мене, типа, як, як можна бухати, коли піде. Поняв, ти приходиш домой, ти живеш не там, де ти хочеш, коли немає бабок, я ношу якісь батяні штани, що я кажу, ну як ти можеш пити? Мене це завжди ламало, він приходив в Сені, по-любому, сори завжди. І uh -huh. я ще з детства, я не міг як ну, думаю, що ти це робиш? на нащо ти п'єш? Я не міг ніяк достукатися, і так далі. Приходить момент, що мені 8 років, кадірується угу. Uh -huh. і перестає пити на 4 роки. Uh -huh. І я. Вау! Ми приїжджаємо в дом, де є ванна, і я отак. Я миюсь в взагалі мені все подобається, мені дають там по, по... Диви, Мені давали спочатку дві гривні в школу. Ага. Я не знаю, Скільки тобі давали в школу гривні? Блін, ну мені давали чотири десь. Ну от мені давали дві. Я їв булочку з соком, а х... себе чувствовав, mm -hmm. що якісь харки за псю купівку п'яв. Потім, коли він перестає пити, він знаходить роботу. Він десь десь робив брусчатку Клав, понів. Mm -hmm. Він їздить на заробітки, там працює. Він класні ремонти робив. Ми живемо в класному домі. Е, ну, як на той час, для мене був класним, там було де. На контрасті, да, так. Чотири да, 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 да. роки проходить, ми класно, дні рождень, подарки, м'яч подарув мені батя, я оху... пройшов і думаю, ого м'яч. І через чотири роки мені десь 10, і тіп, починають знову пити. Пити по-страшному. Пробило, так? Да? Так, да, ми просто з'їжджаємо з цього, з'їжджаємо в ху... дом. Опять. Опять все вдома. Ху... Він приходить з він свариться з мамкою. Типа, ну, починається опять ужас, і я, і я це все, всю дорогу. Ну, прикинь, ти йдеш в школу, наприклад, вертаєшся з школи, сідаєш просто з однокласником, там щось поговорити, і ти бачиш, як твій синій батя там в 4 часи дня просто з пакетом отак фу, через весь район, і всі мене знають, поня. і мені було мені дуже. Тобто я, я отак відвертався, я не хотів його бачити, бо мені було стидно, що це мій батя, якщо чесно. Ну, тобто був ужас. І, в, і це ми живемо так, з 10 до 14, опять переїжджаємо ще на якийсь дом, ще на якийсь дом. Ми поміняли, по-моєму, 8, 8, 8 чи 7 квартир. Кам'янець? Так, да, да, за, uh -huh. за цей час. Е, і в 14 наступає момент, що я росту все-таки uh -huh. мене ніколи ніхто не бив. Прикол в тому, що батя бухав, е, мамка це все время працює прибиральницею, uh -huh. вс, все время, поки ми живемо. Е, мене ніхто ніколи не бив, 14 років мені. Він приходить і просто до... за Я пам'ятаю, що я сижу, і розумію, що це бред. Що це взагалі бред. П'яний приходить? Так, да, да. він приходить п'яний, е, поміняю місцями, бо по хронології не так. Він прийшов п'яний домой, отак е, сів на диван, мамка по класіки до, до нього підійшла, почала кричати, ну, щось вона йому пояснює. А я стою збоку, просто отак поняв, як ну, стабільне вечірнє кіно. Типу, я, я отак з боку втикаю. І я бачу, що він, а такої ху ніколи не було. Я бачу, що він її отак бере за, за оцю штучку. Поняв. І типу, все, я б'ю я б'ю по факту. А. Да. Ну, типа, я бачу в цей момент, що він типа бере за кофту, я його типу, б'ю, він прилягає на диван, ну, кулаком. Я, я дуже багато бився, типу, за, за підлітковий. 14 так, да, мені було 14, я перший раз мій uh -huh. е, він прилягає, мамка це бачить, забирає мене його фурфур, -фур, все окей. В моєму мозгу, як це було, проходить пару днів. Він приходить до моєї синій, я сижу, щось пишу, якісь щось уроки, чимось я займаюся. Він мене є за те, за що не можна є. Я думаю, ну, я, я прав, і це, це так не має бути. Uh -huh. Я щось там плачу, по-моєму. Він забирає щоденника. Просто бере щоденник, змов виходить і викидає з цього поняв. І проходить до мене, от, типа, сваритись. Я б'ю його ще раз. Ну, все, ну, пі... ну я стою, я розумію, б, це все. Я... Він п'яний п'ять пішов? Так, да, він це все робить. Ти його б'єш, він падає. Да, я вдарив з ноги йому десь десь в груди, по-моєму. Отак він, типа, присів, і я кажу: все, все, навіть не базарі до мене. Ну, і приходить мамка, каже, я хочу розійтись з ним. Вона просто сідає, каже, я хочу з ним розійтись. До тебе каже. Да, да. Ага. Вона каже, я ж ждала... 14 да. Вона каже, я ж дала, це все. Ну, Я не хотіла, щоб ти жив без батька. Я. Каже, я хочу розійтися. І я кажу: отак на А він в п**ду взагалі? Все буде чітко, не переживай. Нашли. Давай, розходься, я... я з тобою до кінця. І вона Красавчі. з ним розходиться. Вона... І в нас вибор, нас поняв? Типа ми сидимо, і мамка каже, вона, вона плакала, вона, по-моєму, навіть даже... вона там в школі проробила е... 14 років, по-моєму. Прибиральницю, 14 років. І вона плаче, каже, «Наверно, ми поїдемо в село. Мені 14. Вона каже, «Наверно, ми поїдемо в село. Назад. Да. Вона увольняється з школи, знаходить очима. Очим – дуже добрий мужик, але дуже по-доброму п'є півко. Кожен день. Кожен день, і це дуже. Вона находить очима. в ітогі він каже, переїжджайте приїжджайте до мене. І ми приїжджаємо в будинок, де зараз і, і мій очим, По факту, моя як зводна бабушка, я не знаю, як це mm -hmm. називається. Mm -hmm. От, і ми от з 14-15 з 15 років я починаю жити в очима. Мамка вертається назад в школу, mm -hmm. продовжує працювати. Це ми в село Ні-ні. ні Ми в Кам'янці, ми не поїхали в село, ми не дійшли до цього. Тобто, в цей якраз момент То появився. Так, з'явився очим Типа взяв як нас до себе, і я починаю жити там. Братан, на одному моменті в мене почали сльози навертатись. Чого? а я тобі поясню, історія в мене дуже схожа, поняв. Майже ну, не те, щоб ідентична, трошечки раніше в мене mm -hmm. це сталося, все поняв. У мене батяня теж якось ну, бухав постійно, але в мене був він такий тип з 90-х. І він якось приходить додому, і мама щось на нього починає волати, він бере просто нож, поняв. Достає вже нож. Я це все бачу, і то... ну, мені років було вісім. Я стульчиком підходжу, починаю охоту <хи> стільцем. І на наступне утро ходжу по всій хаті ножі збираю і до сусідки відношу, щоб не було ножі в хаті. От і мені дуже близька ця тема. Я знаю, що це таке. Мені здається, що ці знаєш, батьки з того часу, це знаєш, коли їх батьки ще там воювали, чи там діди їх воювали, коли вони там переживали оцю всю там Другу, другу світову і тепер, вони трохи щось, в щось да, ну в То лі виховання, понів то ли ще не дуже всі схожі. Я, я не зв'язую це з війною, я зв'язую це з, з Савком. Совок, 90-ті, е, оце все оце да, да. уже, Я, я з мамою, оце чувство, а що скажуть другі. Да. Я, до цих пір мені 25, я цим займаюся 15, і стабільно, 10 років. У мене є успіхи, але ще, оце, а що хто скаже, а що, а що скаже, що скаже. Та й воще я їх. То що скажу, якщо чесно, я це спостараюсь донести вже 10 років. От мене знаєш, я пов'язую з війною. Добавлю туди, того, що батьки то наші виховували з дідами, які воювали в основному, да або переживали всю цю двіжуху, і виховання воно ж в першу чергу впливає. Глобальне дитинство, травми і вся ця двіжуха. Тому я це пов'язую також із совком, і з 90-ми. Їх не можна за це звинувачувати, поняв. Ну, бо таке було виховання, такі було час. Вибори не, були. Да, вибори не було. Але добре, що ну, лише, нам вдалося вибратися з цього гівна, а деякі люди з цими травмами і з цими всіма комплексами живуть, працюють на гівняних роботах роб... да? роботах, як буде українською. Роботах. Роботах. Так і, буде. і живуть дуже, дуже, дуже хірово, тому нам ще дуже повезло. В цьому плані. Я согласен. Друзі, також буду дуже вдячний за те, що ви в коменти напишете героя, кого ви хотіли, щоб ми запросили на формулу Волошна. Як ви бачите, я до вас прислуховуюсь і цього разу вибрав того героя, якого ви мені писали в коментарі. Тому, будь ласка. Коли ти нарешті підеш у спортзал, це не я б тебе питаю. Хто це це те питає твоя аудиторія під відосами, де ти розказав, що купив абонемент за -ку да. в зал. І е, так і не почав да, стабільно ну, ходити. Ні разу. Типу. <рес> я ж її я, я настільки є, що я прийшов, кажу, скільки абонемент, але також і сауна, щоб мені комфортно було ходити. Вона каже, ну 12 тисяч. А я з другом стою. Поню. Кажу, ти будеш ходити. Буду теж з тобою разом ходити. І я так 24 чотири. Па, поняв, оплатив, вийшов отак. Ну завтра, завтра, завтра і ні разу не зайшов туди. Я просто прийшов отак, 24 тисячі їм положив і ушов. Поняв. І та, мене так гризелі, я ж типу ну... — півроку назад було, так? — Скоро буде рік. Лучший клієнт Щоб він закінчився, так? Да? Да, він він закінчиться в середині літа. зараз. — Лучший клієнт просто. Слухай, а, навіщо ти був зал взагалі? Для чого? Ну я жирний старий. Ну, якщо об'єктивно як дивитися, я жирний. Який в тебе рост і вага? Дивись, рост, метр сімдесят два, вага сто чотири. Сто чотири. Тобі комфортно в цій Не Некомфортно. Дивись, іду до цього, щоб це поміняти. Ну дуже довго. Движ. Я просто за життя був яким ходим. Все дійсно я там був жирним в п'ятнадцять жорстко витягнувся на турніку. Там десять разів, виходи на одну, на дві. Угу. Все було класно. Потім якийсь опять переломний момент, я набираю вес. E, уже коли в Хмельницькому, коли вже до дівчини переїхав, опять переломними розходимося. У мене психічні оці порушення, опять я скидую там 12 кілограм за місяць, uh -huh. і я становлюсь: прям вау, в мене є плечі, поняв? У мене рівний живіт, uh -huh. все чітко. Uh -huh. Увальняю з роботи, починаю тільки знімати відоси, ніде не ходити, не тратити калорії на роботі. фух uh -huh. фух фух два роки плюс 30. Я важив 71 кілограм, помню, в, в самої малей, зараз 104. чотири. Uh -huh. Тобто. Добрий день. Некомфортно тобі. Некомфортно. Угу. Е, — Чого не робиш для цього нічого? Е, поясню. Ну, е я... впадло. Я <рес> ну, б... ну, бо як є, ну реально, піс впадло. Зараз ну, ти можеш полежати поїсти морожене. Е, — А я... ти собі подобаєшся? Ні. Не подобаєшся? Ні. — Що саме не подобається? Ну, та ти бачив пузо старий. <рес> я знаю дуже. Я ж кажу, ти виглядаєш як чувак, <рес> яко... який себе любить більше, ніж якийсь там тип з не знаю, спасателі малібу. Таху. Я часто дивлюсь в зеркало і такий ї**ть, воно росте. Я більший і більший, що за хуй, Що з цим робити? Ну, такий, треба до цього дойти, треба себе контролити, але. В тебе цукровий діабет. Ні, що за хуй? Ти сказав на стрімі. Ні. Аня, є тут. Я бент скоро забере. Дивись, Раху. я поясню. Не, е, е, я рішив якийсь момент провіритись. Повністю це було осінню. А -а -а. Е, ну в тому році, осінню. Я пішов до лікаря, е, здав всі всі там аналізи, всю кров, ну вообще, все поздавав. І мені кажуть: навірно, в тебе пред діабет. Поняв угу. пред діабет. Це така штука, яка лічиться, але це от от є діабет, а це перед ним. оця, угу. Цей, цей момент. В мене зразу, що хто я? Як таке може бути? Йду е, до другого лікаря з же аналізом, Вона каже: дивись, ти на стадії, е, в тебе предіабета ще немає, але ти прям от так. От ти прям уже, ти вже майже там. Тобі треба просто спорт, здорове харчування. так і сказав, ти так і сказав. Ну я такий, все, добре, я, напевно, піду в басін. Euh, я... там un... Ну, звісно, я ж не знаю. Не вийшло в мене. Ну, тобто вона каже: в тебе ще придіабет немає і діабету нема. По факту, ти норм. Я такий, окей. І так я нікуди і не Так, почекай. Тобто, в тебе зараз діагноз придіабет, ти хер положив на рекомендації лікаря. Глобальний взагалі. Це ужасно, не робіть так. Я безвідповідальний, я максимально без Я сьогодні запізнився. Тим бачив, ну, це таке. Ну, це це буває. А, ти мені скажи, чи ти не боїшся скірну? Тому що ну, діабет боюсь... це не смертельна тема, але вона дуже дискомфортна для життя. Це є неприятно. неприємно. Угу. Я, я боюсь зараз до лікаря піти. Вона мені казала, ця штука розвивається за півроку. А вже пройшло. Вже вже є... пройшло. І ще з тим стилем життя, який зараз я веду і ВІВ. Ага. Можливо, в мене преддіабет. Тобто ага. я маю зараз там поїхати в лікарню, і ну щоб вона мені вже сказала напряму і так далі. І за цього я чі, чі, мене зупиняє тільки ця штука, ага. що я можу вмерти. Ну ти не вмереш від діабету. Ти якщо е... не підеш до лікаря, то можеш вмерти. ж скоро все одно якось від цього. Я думаю, на організм це не дуже добре. Е... Е... Ну воно якщо ти зараз ж настільки сучасні е, способи лікування його, що ти не скорочуєш своє життя ніяк. Просто якщо ти не підеш до лікаря, лікаря, то тоді ти скоротиш своє життя. Зараз скільки ти заробляєш у місяць це дуже цікаво. Зараз, яка цифра? Е, я ж сім місяців стрімив на твічі без рекламодавців. Угу. Рекламодавців не було. Угу. І тут за один місяць зараз прийшло три рекламодавці. Угу. Коротше, якщо, якщо так, з реклами в інсті це десь 110 тисяч Середньо, да. в місяць. Місяць, да. Угу. Твіч приносить. Для мене. Скільки? Тобто в місяць я можу заробити 7-8 точно. Mm. Це якісь э, білі проекти Бренди, Я просто стрімлю. Я щось заплутаюся. цифра 110, потім 7-8. Це тисяч гривень це тільки з інстаграму, це тільки реклама Ре. Інстаграма. 7-8 це доларах? А, а, Чекай, Це сам Твіч платить? Ні, це донати старий. А, це донати. Ну так. Да. А зараз прийшов ще рекламодавець, і типа. Ну, коротше, десь п'ятнашку в місяць виходить. Я ще не получаю, і я ще не получив, але ага. рекламодавці є, і тобто угу. я просто відпрацюю, і, мабуть, так. Да. Вау, ну це фікінні цифри. Прям хорошо виріс. Скільки онлайн в тебе середній на Твічі? 6 тисяч. Це середній? Да. А максимальний, який був? 13 950. 13 тисяч людей тебе дивилися в онлайн. Да. А тепер поясни людям. Вони ну, дивляться там перегляди, да, там, мол, на Ютубі мільйон, 600, mm -hmm. 700 тисяч, тебе в сторіс там 100 тисяч дивиться. Mm -hmm. Чим відрізняється? Тому що дуже багато ну там, твіч від Інстин, наприклад, чи твіч від Ютуба, тому що думають, ну, 13 тисяч. Ну це ж не 100 навіть, знаєш, це не 150 тисяч. Чому 13 тисяч онлайн це вважається дуже багато? Це, це типу, даже в світові якісь, даже, якщо брати там світові якісь топи речі, то є 14 тисяч людей це через те, що тебе, ну, прикинь. Ти маєш заставити людину, щоб вона сіла і дивилась тебе 3 години. Сторіс — 15 секунд. А тут не вийде так. І тобі, твіч, взагалі для мене це саме тяжка е, платформа. Тобто там, навіть відомі люди, коли заходять там, на твіч, е, е, це без негатива варварук. Угу. Варварук зараз стрімить на твіші. Е, часто. Як думаєш, скільки онлайн? 9-15 людей. Ого. 9-15 людей. Короче, хайпа чекає. Ну, <рес> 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 ну, я не знаю, що. Він по факту просто сидить і грає доту. І я розумію, що це АФК такий прикол. Ага. Але ну, ну 9-15 людей. От. Не соромно йому такі цифри. Я, Навірно, він в кайф це робить. Є люди, які заходять на Twitch, Поняв, ти хочеш пограти комп'ютер? У мене така штука була. Я, я люблю грати. І доту, і кеси, і взагалі ну, мені дуже подобається ця вся штука ще, ще з 14 ага. років. І є такі люди, які приходять, вони от, працюють цілий день, і вони за... приходять домой грати комп'ютер, але їх гризе все одно, що вони зараз тупо безсмисленно с... грають комп'ютер. Угу, угу. І вон, для цього, наверно, от вони запускають стрім і собі по факту, ну, коли тебе граєш, а вроді... якщо ти зараз не пояснив би, то це виглядало так, що у Діми нема аудиторії. Ну, тому що, ну типу знаєш, люди думають, ну як це, його дивиться 9-15 людей, якщо ну, в нього да, там да. мільйони аудиторій, і там, і там, і там його знає там багато людей. Uh -huh. Якщо б ти зараз не пояснив, це так і виглядало. Я, б, наприклад, якщо б на стрім, ну, стрімити, да, то я вже щось би придумав, би, якийсь інфопривід, щоб туди перегнати аудиторію, і щоб було не соромно, хоча б показати, що там ну, там, 500 тисяч людей дивиться, хоча б. Тебе зараз дівчина є? Ні. Nee. Шукаєш? Nee. Подобається свобода? Da. Ну, все ж таки, як куп дівчину, ти хотів би бачити поруч з собою. Що це за ну, може, три три м -м риси характеру описати. Диви, мені саме важливо, щоб було особисте. Я Поняв? Мені не цікаво, коли прогинаються під мене. Да-да-да, да да отут да-да. Ні. сядь мені, скажи, що що ти думаєш. Мені дуже важливо, щоб був була складова людини. Мені я без цього не можу. Тобто, якщо вона мені завжди буде казати да, мені там. Сам піду зроблю якусь, якусь гадость, <тит> <пит> <пит> ну, Така штука. Мені дуже важливо, щоб це е, жарти. Якщо я сміюсь з жартів е, дівчинки, це взагалі хату переписую поняв, е, ну, <пит> забираю. Е, третє. Зовнішність тут. Ні, я навіть не беру. <пит> ну, то є... Прикол. У мене є якісь, навір... ну, в кожного є, що <пит> подобається. Мені просто подобаються низькі і з великою жопою. Все. В цілому, два фактори супер. привередвы Ну типа люблю худых любых такая штука траця наверное щоб вона мене розумела мені це Дуже важливо, щоб, ї, щоб вона була зацікавлена в моїх справах. Mm -hmm. Поняв, Коли, коли якби, я буду, якби я буду працювати отак, просто собі працюю, вона щось робить своє, і в нас немає взаємодії, вона mm -hmm. не цікавиться тим, що я роблю. Це, це все, це крахть. Mm -hmm. Мені важливо, щоб людина цікавилася тим, що я роблю. Я буду в свою чергу цікавитись тим, що вона, і все буде супер. Це для мене дуже важливо. Угу. Mm -hmm. Прийнято. Кайфово. Мені цікаво, скільки в тебе було дівчат конкретно, да, там. З ким ви займалися сексом за все життя? Рахував? Дивись, після 40, ні. Тобто, ну, більше, більше 40 точно, точно? ну, 50 може. Як ти думаєш, чим ти їх береш? <гум> ну, диви, явно, Харит не, не навірно, так. Да. Ну, тобто, я, я, я просто можу пошутити, посміятись і ага. якось швидко контакт нахожу. Часто було таке, що прямо під, під час першого. Побачення, чи під час першого знайомства з дівчиною, Ви йдете займатися? Диви, я взагалі дуже мало ходжу на побачення. І не то, що мало, а взагалі. А не як хожу. відбувається так, що? Компанії, нові люди десь в Інстаграмі, щось зараз це більше. Як це пояснити? Зараз це легше. Пишуть самі. Так. Да. І це, це можна робити. У мене є партнер вже півроку. Тобто просто... Вільних відносинок. Да, все, нам класно, і, типа, для мене зараз, чого я не шукаю відносин, це дуже багато енергії забирає. Я зараз хочу працювати, і, як і, і на країну, так і на себе, так і ну, просто рости. Uh -huh. А якби була дівчина, в мене це дуже багато енергії забирає. Якщо в мене є дівчина, це купа часу туди і так далі. Я, напевно, я просто не навчився це контролювати. Балансувати. Так, да, балансувати. я, типу, можу з головою фух, три дні можу в сторіс не виходити, типу, ну, така штука. А мені зараз це. Просто не потрібна. А скільки е, от з цих 50 дівчат е, було проституток? Чи були взагалі вони? Дві. І Як воно було? Розкажи. Так, було. Прям ужасно. Е, взагалі, перш, перший раз, е, коли я заплатив гроші за секс? А е, я збрехав одна. Угу. Було таке, що заплатив і не. Ага. Да. А розкажи мені краще про то, коли заплатив і нічого не було, це цікаво. Просто просто потусили, попили і я ліг спати. Ну тобто, вона приїжджає. Так. Да. Що далі? А Та, ти не подобається? Просто, ну, тобто не, не тільки я є. Тобто є ще якісь там друзі туди-сюди, ми просто потусили туди-сюди і ліг спати. А, ви замовили одну на всіх? Ні. Ні. Ти на себе замовляв? Да. А тобі не сподобалось. Та ні, всього було. Ми просто, просто пили, і я ліг спати. І це... да, ну, отой раз, коли було, це було ужасно. Я, ми заплатили гроші там. Це була така штука, як бордель. Типу. Угу. Я зайшов для мене це все в нове було. Типу. Я вибрав, ми піднялись наверх, я пішов у душ, я дуже угорав. <реш> <реш> я дуже смі... я мився, думаю. Що я взагалі роблю? Я я чесно, тут, я просто <рі> сходив душ, пішов туди, вона вже сиділа просто гола, я просто ліг, нічого не робив. В деталях розказувати? Ні, можна на цьому закінчити. Хорошо, а вона була, ну, типу, норм чи ні? Ну, так, окій. Всіх ти заплатив. 4 тисячі гривень, по-моєму. Слухай, ну як щось не сходиться в мене карта? Це було не в Києві. Чи в Києві? Це, це важливо? Да, бо я за 4 тисячі гривень в, Київ, в Києві отримав дуже не сильно робочий апарат, уже, скажімо так. А ти іменно визивав? Так, я визивав і приїхала така емоція. Це другий момент, коли ціна в тому, коли ти сам приходиш і вибираєш, там зовсім не так. Тобто, ну ескортниця, наскільки я знаю, наскільки мені казали, це типу, там, від тисячі. Ага. Ну, тобто це явно не 4 тисячі гривень. <рес> <рес> ну, поні, такий прикол. <рес> тобто, коли ти приходиш в бордель, там, да, там вимальовує раз... себе для тебе ряд дівчат, да, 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 і, і сіну, ти ціни себе. не такі, як. Угу. Що тебе спонукало І мені було цікаво, це цікаво. раді приколу, раді того, що потім я сидів, і тобі це розказував, поняття. <рес> Чисто із цього. Ти Джозефіні показував пісюн. Да, да. Не соромно було. Я можу тобі показати. Давай. Це гарна відповідь. Давай. Чесно, да. хочеш, я покажу лучший прикол, який У мене є лучший жарт, ага. який я робив за життя. Який. Ти поняв, я тобі зараз покажу фотку. <світ> Давай. Дивись, но він е в розслабленому віді, але. <світ> <Цікаво> дуже. <світ> — Це зараз буде ну, фотка. Для мене це, ну, поняв, якщо, якщо дивитись е всіх, е ну. Пісюне, ж якісь одинакові. Ну, для мене це раді хорошого я... Дивись, ця картина називається. а де камера вас? Дивись, ця картина називається діловий хуй. Ти поняв? Це діловий хуй. Воно, по-моєму, в камеру попало. Я дивіться по камерам, воно таке розмите, і я не поняв, що там. Це дуже. Оце я вас кажу, і... що Там було? Там пісюн, на який я надів Apple Watch, і мій це сфоткав. І для мене це це діловий хубав. Це лучший життє. Ти коли її показував? Не соромно було показувати? Ні, для мене це, ну, для мене це нічого, поняття. Тим більше, якщо пісюн гарний, чого? Чого не показувати? Ти міряв пісюн? Міряв ще в коледжі, так. І що, він виріс після того часу, чи ні? Я... Мене таке чувство, що він назад, взагалі, лізе. Тобто, в мене ну, видно, що він скорочується. Бо йдуть часи, і я такий, «Б**, старий, по-моєму, ти, взагалі, позицію здаєш». <реш> ну, Скільки ти е, був на то час майже 17, а... я міряв це в коледжі, да. зараз, чесно не міряв, не хочу розстраюватись. Що ти скажеш, якщо у пацика ну менше 15 сантиметрів, це вирішить? Нічого страшно. Якщо два, давай, я падаю на цифри вообще. Я типу думав, що блін, як вони відчувають себе і так далі, що ти з цим нічого не можеш зробити. Якби ага. це там про гроші або про твій статус, якийсь ти від цього залежиш, а від цього ну. Ну, ти родився, в тебе є пеніс. Ну і все. Е, по циферках, типу, середній розмір це 13,8, 14, ну, 14. Грубо говоря, 14 см. Це середній. Mm -hmm. В тебе може бути менший. Нічого делати, пацани, взагалі не партись. Ну, я точно такої самої думки. Типу, там було у нас питання, це вирок, чи це не вирок. Поняв, щось таке. Я казав, ну як це може бути вирок, якщо ти з цим, типу, чи там якось по-іншому звучало питання. Ну, коротше, приблизно, приблизно так. Я думаю, ну як це може бути вирок, якщо ти з цим родився? Це все одно ж сказати, що ДЦП це вирок. Ні, це така сама людина, ну з певними, типу, нюансами. Ну, ти ж можеш сказати, що це хвора людина. Ну, типу, не можеш. Можна пальцями робити так, що випросів взагалі вообще не буде. І... Або совміщати це. Ну, Багато багато варіків. Єзик є. Єзичок є. Що ти як ти кунік любиш? Дуже, а бажаю. Аж рука задаєш. Дивись, знаєш, як я люблю, якщо ми вже говоримо про це, щоб ти. щоб... Ти був везде ага. і робив все. Що ти що лежав, і з да. тебе отак снах, стікало. Да. І виділення, і що угодно. Взагалі. От коли ти отак лежиш, я на тобі так. Оце я я я, я Мені неприкольно, коли вже відносини, ти йдеш далі, дальше, далі. Починається такий момент, що ти це просто ти проснувся, розвернувся на бочок, угу, зробив красиво, пішов да, по діла, прийшов да. на бочок. Це хубаво. Я люблю із цього напиватись, коли п'яні люди. Це, по-перше, смішно. По-друге, класно. Ти, ти, типу, розкріпощаєшся повністю. Ти робиш то, що не можеш зробити, коли п'яний. Ідеш на ті штуки, які не можеш робити там, тверези. Ти Ну, ти, ти просто звір і ви по звіряючому класно. Вам чітко зранку. В мене емоціональний стан після цього. На відео знімав колись чи ні? Ні, ні разу. Я не хочу це бачити. Ну, я дивлюсь зеркало, такий. Як, ну, як, як, ти, як ти займаєшся цим? це? Не хочу. Поки, поки, не. Один із твоїх друзів мені розказав, що ти дуже любиш ходити до практолога. Як можна любити ходити до практолога? Це, це брехня. <смех> <смех> я не люблю, я був один раз. Ти був проктологом взагалі? Ну, за те, що в жопу лізе? Да. Ем, ні. Ні разу ще не був. ні. Прийшов такий момент, що в мене друг був, і він е... сходив до проктолога, Його щось, типа, щось у нього там закопало разочок, і він, mm -hmm. тіпа, такий, піду, провірюсь. Він пішов, і в нього знайшли. Uh -huh. Яку треба було лікувати uh -huh. і лікувати довго і часто. І він почав туди їздити. Там він каже, я вже як добрий день заходжу туди, він зразу фуфу-пух. І типа, каже, я б тобі радив би просто сходити. І я попаявся на, цьому, на цій штуці, думаю, блін, а вдруг, я ні разу не був за 25 років, що uh -huh. там взагалі, що в тій жопі може бути? І я, я зібрався з мислями і думаю, блін, я щось цього контент, напевно, зроблю. Uh -huh. І я кажу, що я піду до проктогу, я прям це роз. Розкачав, uh, да, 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 розкачав, і я знімав я прямо тоді, коли він ліз мені в жопу. прикинь. — Себе знімав да, Просто лице, не це. Я тіпа, я прийшов до нього, кажу: дивіться, для мене це я перший раз, можна, я просто буду знімати лице, нічого не буде в Він каже, без проблем. Ага. Типа, в мене це було, що я прийшов, він каже: Ст, е, ставай, якось він в позу якось там називаєся, ти ага. стоїш на локті і на коліна, Ага. І все. І і... Що він туди заліз туди. Да. Ну, типа, він має перевірити пальцем, що все, все окей чи ні. — Я був у венеролога, щось таке, але коли я зайшов, поняв, там стояв такий стульчик. І, ну, типу, стульчик, а ти сідаєш, і він просто весь ну, в говні. Що це взагалі? До чорний стул, поняв? Корічневий. І я в нього кажу: що ми будемо робити? Він каже: ну, нам треба взяти щось з дирки пісюна. Да. Поняв. І от треба щось там провірити. То -то -то -то, та, да. Ні, він казав, мені a -a -a. треба щось зробити, ти пальцями в жопі, щоб в тебе витікла якась жидкость. Я зрозумів, <кх> я ліг уже, і на фоні того, що там мені зараз ну, будуть в жопі, ж там, і в пісню, щось засуну, якусь штуку, я вже забув. Я стою і я кажу: А поняла, це просто планова провірка. Ну, це це просто... — я, я був в лікарні, де там на чекав організму. Да. я кажу. Давайте так, от скажіть мені, чесно, це треба робити, це обов'язково робити, якщо мене нічого не турбує, я нормально сижу, я нормально хожу в туалет». все з ним він каже. Ну, чесно тобі сказати, ні. Ну я б зробив. Я кажу, ну якщо ні, то я. Я сказав, ні, я пішов, але просто ти ж ти дивишся на цей стульчик, а він обісерний. Ну просто там, ну там, ця жидкість, це походу щось таке з говном витікає. А та йов, то І він каже, ти буде массирувати, і мені було цікаво, що ти так любиш, коли допрацювати. Я не люблю, це друг. Я, не люблю. Я, я сходив, для мене це було е, е, контент. По-перше, я цікавився, ну мені було цікаво, чи все-таки щось є. Ага. А в мене було. Тобто ага. він провірив. А, те було щось? Він провірив. Він мені так, значить, тема десь на 12 годин. Коротше, там вінка збільшена на 4 години. Там Очко розписують, як, як часи. Ти поняв, там на 12-щось більше, на 4, тобі треба ці якісь свічі, але недовго. Я думаю, куди ці свічі, він каже, туди. Я кажу, ні. Але в мене нічого не болить, мені нічого немає. Ну, типа, був якийсь там момент. Ну, всіх буває, таке, я думаю, що якщо нічого критичного, то взагалі засовувати жопу не треба. Ну так, я б я би радив ходити, якщо чесно. Хоча б разочок, і тобі, мабуть, теж треба. ну, Бо часто находять, тоді. Часто буває, що нічого не турбує, а все-таки щось є, і якби це попередити, то, ну, давай, Тобі треба подумати, що у нас щось було, і ти такий і тобі. Нічого не було, що. До цього подкасту. Я разу не був ні у того, ні у того. І от я, і мені так погано стало. Я уявляю, як люди будуть дивитися. Ну це життя. Їсти під час цього кусочка не бажано було, треба сказати, до цього милого. Типа, така, тіпа, Перестаньте <реш> <їсти>. <реш> ти любиш, коли тобі обробляють очело? язиком? Да, це... Да, я це говорю на стрімах відкрито і повністю. В мене, після того, коли це сталося перший раз, і це случайно сталося. Я, <реш> взагалі, це просто дівчина, мабуть, любила. Ага. Ну, І я прям. У мене краски взагалі, поняв. Я думаю, по факту, я коли, ну, поняв, ти ж дивишся. Там ростеш туди-сюди. Я бачив це на відосах, але я думаю, в чому взагалі прикол? Навірно, це те саме, що отак по руці поводити, угу. і все. Ні, це фієрія, це фієрверки в голові, це о можна. Чесно, я знаю одного е, відомого чоловіка, який дуже любить, щоб йому засовували палець в жопу. О, б... і не доріс до цього. Не доріс була така штука один раз е, e, ну, це було, це було случайно. Ти поняв? Як? Е, e, Як це могло бути якщо случайно? Якщо можна сказати, я теж не можу Ну, дивись, я був в відносинах, і а. ми, опять же, просто це все отак фух-фух-фух-фух, і в мене просто оказався в жопі палець. Хіба... Свічі її. Ні-ні, її. Просто промазав. Мене просто оказався в жопі палець. Для мене я такий о о А на яку глибину брат. По-моєму, це взагалі був оцей. Я не уверен, поняв. Ну, не набагато. Проктолог, він таке чувство, ніби полохоць залазить, поняв. А тут просто моментик просто. І що, не понравилось? Блін, я не хочу це практикувати, угу. взагалі, і в целом мені це, це не цікаво. Це цікавило. такий, блін. Як на мене, це такий, знаєш, к... перший крок до того, щоб піти на другу сторону життя. <стужит> е... е... Давай щас, ще раз скажу. Мені подобається от... дуже деко і так далі. Без цих штук. Угу. для мене, но, Якщо люди, людям це подобається, я, то... я не можу викупити, тіпо, як може нравитись, щоб тобі щось задницю засовували. Просто не може викликати. Ну, якщо я, тобі, це, зараз якщо це то, що тобі це подобається, то напевно тобі ти, ти, ти подобається, коли ти щось запихуєш задницю. Значить, тобі я буде подобатись, дала... якщо тобі це -то буде чувак запихувати. Я це. Прям... Ого. І цим займаються люди. такі, блін. Ну, Якщо їм подобається, будь ласка. Мені, мені подобається, щоб в мені нічого <сум> не було. Будь ласка, якщо можна так. Ти нещодавно на стрімі зібрав більше ляма гривень для наших. Хлопців да. для зсу. По-перше, красавчик, це дуже сильно. Наскільки я знаю, це було дуже швидко: ляп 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 і вже ляв за п'ять да. годин. А, за п'ять годин. Да, це це не бін, так швидко це було. Не це ага, це типу. значить мене трошечки діза. Хорошо, скільки конкретно ти зібрав? Мільйон сказати точну цифру? Ну так. Мільйон двісті п'ятдесят. Зараз скажу Прям я зрозумів, я просто попаявся на цьому, і я прям до гривника я розказав. Твої я столь, робив звіт показув, да, да. до гривника, вообще, щоб не. Ну... Я бачив. Бо знаєш, в Тіктокі ми ж вже працюємо, на нас є і друзі. Ми від, від самого початку так працюємо. І десь коли в я щось фур заходиш в коменти, Ми самі донатимо, працюємо, самі збираємо, самі завозимо, а заходиш в коменти, Та він спав. Я на свіжий збір кидав ще десятку. Mm -hmm. поняв? Просто ж ну, бо це це брятіна. Mm -hmm. Зараз я скажу точно, скільки ми збирали. Мільйон 258 тисяч сімдесят гривень. Топ. Красавчики, це прям. Ціль стояла 600. — Це вау. Скільки загалом ти зібрав коштів для початку. — Блін, ну це дуже тяжко в... Приблизно. Ті збори, що робив я. Це було перший збір робив на півмільйона, по-моєму. Ми закрили за 10 днів це mm -hmm. в Інстаграмі робив для друга на, на дрони. І я купив Утел, там він більше вісьми тисяч доларів стоїть, mm -hmm. і він літає до цих пір. Це ветеран, взагалі. Ну, він каже, це, це неможливо. Він літає від самого, від третього місяця війни. Офигеть. На півмільйона, потім, напевно, більше двох з половиною мільйонів гривень. Mm -hmm. Якщо брати, там було два збори і в оцей. Mm -hmm. це... А своїх? Скільки закинув? Рахував. Блін, я це знаєш, я це нікуди ні, не, ніде не казав. Взагалі поняв. Типа для мене оце, я закинув стільки. Я за, це важливо, за півтори, скільки вже рік і, і три, да, угу. я ні разу ніде не казав цифру. Поняв просто. Щоб її? Не... Да. Я знаю приблизно. Угу. Більше ста Е, Більше півмільйона. Своїх особистих. Да. Да. Красавчик. Твоя аудиторія це сексуальні збоченці. Wow! Не згоден. Ні, це бред. Як тільки до тебе приходять якісь дівчата на стрім, да. в тебе в чаті несуться смс, типу там мішаня, давай їй вжарь, давай, хай да, покаже да. груди, а що в неї там під юбкою, mm -hmm. а що третя десята. Чи вважаєш ти ці коменти нормальні? Ні. Yeah. Чи вважаєш, що це коменти сексуальних збочинців? Я вважаю, це коменти дуже веселих людей. Mm -hmm. Я прям, типу, ті, хто на твічі, я знаю цих людей, ніби як. як... Всі люди, я знаю їх як одну. От uh -huh. я, я знаю, як вони себе ведуть, що їм подобається, що вони будуть казати, як вони підуть, і, і взагалі все. Uh -huh. Я розумію, що вони це пишуть. Вони Чого? не із за зла це пишуть. Чого? А просто вони рахують це прикольним. Іменно в цей момент. Я завжди, ну я ж навіть якщо дивитися стріми, я завжди кажу, ведіть себе нормально, не позорьте. Ну, будьте молодцыми, пані. Uh -huh. А як думаєш, тим дівчатам, які приходять це читати, я настраю перед стрімом, я кажу, дивись, є така штука. Uh -huh. Просто не звертаю уваги. Угу. В, не, не, ти від цього не уйдеш, наприкінці, 14 тисяч людей. Угу. І кожен, в кожного є доступ написати. Угу. Тобто ти явно на хороші якісь коміти не звертав увагу. А звертав, ну, а, ми всі більшість, завжди так, да. Завжди Ми більше звертаємо на негатив. І от все може в, в, вирісовуватись там. Но... Но, давай так: не вся аудиторія, але серед цих людей точно є люди, які є озабочені. Це, бля, Та ми всі любимо. 100%. і ти сам знаєш, що людям цікавий секс сто відсотків, да. але так, ну, я просто читав, мені скеду з Там є ну, дуже, знаєш, я це десь порівняв. Фільм був такий, коли чувак а, збирав людей в, одну, в одне місце і показує, як він їх вбиває. І mm -hmm. там були люди, які знаєш, дивилися оце отак, от давай, да, замочи його. За... І для мене це асоціативно, поняв? Було там деякі коменти, були тіп, такі давай, вже". ну, знаєш, от, це, да, тіп, да, чел, да, то такий сидить, ну дрочер, який там умовно не бачив там жіночого тіла, і сидить там, типу, ну давай, в жарі, поняв. От, там, ну, от, От, от таке для мене не те, що не ок, просто там характеризує деяких людей. Понял, от така тема. Ну, дивись, ми зараз говоримо в такі обстановки, ну коли на стрімі, ти ж сам, мабуть, бачив, там несеться взагалі. Я щось розказую, всі фух, ми сміємося, бум-бум. І в такій обстановці такий комент, це не є нормально. Угу. Ну і це є, ну, угу. багато людей блокується. Тобто угу. сидять модери і бачать, коли прям, ну, є прям хуі люди. Там. Угу. І вони пишуть хуй речі, угу. і вони за це забаняні назавжди. Угу. Це, це завжди є і завжди буде. Mm. То, а хто є. взагалі твоя аудиторія? Що це за люди? Хто цільова? Дивись, якщо описати, я, я це часто кажу: це ті типи, які можуть е, в, в нас просто коннект. Якщо на стрімах дивитись, коннект такий. Я, я іноді сижу, я хочу плакати. Uh -huh. Бо це, як будто би, це лучші люди, які. І от я, я хотів такий, вони от є, і вони мене чують, і вони допомагають. Це ті, які. Момент, вони поплачують з тобою, uh -huh. а в веселий під'їхать. Це дуже своє. Я міг включати один день, я несусь, то фу сіськи, щось ми сміємося. На следующий день мені хубаво, я просто включаю отак і сижу, і просто говорю. І всі в коменті, якщо ти подивишся в чат, ні одного хубаво немає. Вони розказують свої проблеми, я говорю своє, ми розбираємо. і Це дуже гарно. Я дуже часто хочу плакати, і я їм кажу, що ви мені даєте зараз то, на що я не заслужив. Тобто, то, що є ви у мене зараз, я на це не заслужив. Ви мені даєте слишком добре. Фраза цілюю вас в губи. В рота. В рота. — рота. Звідки вона з'явилася? Дивись, якщо чесно сказати, я побачив десь якусь сторіс Стонера, де він каже, я твій рот цілував, потім додаю. Mm -hmm. І я настільки це прикольним знайшов для себе, що я почав це поняв, пушити візді. Mm -hmm. І це так людям понравилось, що він там просто, я ваш рот цілував. Ні, Він казав, я твій поняв, як з угрозою, але ну, ти поняв, про що так. я. А я переробив це як в хороший сенс в цілому, uh -huh. і просто це пішло в атому. Uh -huh. uh -huh. Прикольно. Така відповідь. Ну, і що, щось придумати, правильно? Нахіра придумати велосипед? Um... Ні, Ні-ні, і це не з... Ні -ні, Припом, я, я... Поняв. Мені це просто понравилось, і людям це чогось дуже дивно, що воно я зайшло. До того, що і поняв, далі. Люди дуже часто намагаються щось придумати з голови. Ну, типа там придумати щось, видумати, накрутити собі, що там не можна десь щось піддивитися, переробити. А глобально все вже придумано. Бери, докручують, ну, змінюють, добавляй свого. Він так сказав, і воно могло уйти в історію, а я, типа, просто едь. І, ну, і додав свого. топ 3 співака на твою точку зору. Українці. Зараз? Да. Перше це Чікуй Катош. Того, що кінти? Е... Того, що я просто знаю цих людей близько, і е, Рома, взагалі, Чіко, ну, гені. Я просто є такі треки, які він не опускав, і я просто це тіп, якому просто треба час. Коля добріший душе чоловік. який... Я просто дайте їм час, вони розуміють. Угу. Для цього вони Із-за цього вони перші угу. Друге? Я просто топи навіть не робив. Навірно, сковка. <тут> Якщо чесно, дуже сильний тип, <тут> <тут> но дуже багато про війну. Ну, тобто, є... йому просто треба вилізти і робити вот своє, як він чувствує. <тут> і все буде чітко. Третій скайлер. Чому? <тут> По-перше, Кент. <тут> По-друге, вона прям артистка. Вона прям. Ти дивишся на неї, вона. Тоже просто треба час, все буде змінюватись. Старі будуть уходити, нові будуть приходити, і це саме ті нові. Uh -huh. Я прям вірю. Uh -huh. По-перше, я вчув і в Катоши, і ну скалір, uh -huh. дайте чуть-чуть часу, все буде після топ 3 блогера українських. Дивись, скажу, будуть хейтити, але я перше, просто ще не на не на тій стадії. Я впевнений, що я дойду, і я ну, я покажу. Поня. Мені мені подобається плотність того, що я роблю. Я аналізував просто зі сторони. А може це самолюбі, uh -huh. а мені. Є. Е, другий, каже, топів таких немає. Ну просто ти згадуй. Нема того, що я прям жду. Поняв? Нема того, що я прям люблю і uh -huh. прям чекаю. Поняв? Uh -huh. От Я не знаю, що сказати. Uh -huh. Не подобаються українські блогери взагалі. Та ні. Ну, типа аж багато класних. Ну, таких, що, що прям вау, для тебе немає. Тих... Слухай, я можу просто забути. Давай, я навіть я не задумався, я не думав, що ти таке будеш писати. Та Льви на джепі, Куда йти? Ми ж рахуємося ж блогером. Це то, що, що я. Це канал. Ні, чого, ну, ну як сказати, дурнів. Ну, льви на їх. джепі. Ну чому? Це, Дурно, може, це, бути. це, це може бути. Це я прям дивлюсь їх. Угу. Це то, що я дивлюсь. Льви на джепі, окей. Третє. Ми ж про розлікательне говоримо, правильно? Про всіх, хто ти приходить Я зрозумів. Нема взагалі, прикинь, таких людей, яких би я. Може, гордо не Кого? Гордона. Ні. Давай хай третій... Тура хвост буде. Тура хвост. Да. Це хто? Це Мікенд. Ну, я не можу знайти тих, кого я прям з кайфом, з кайфом чикаю. Тура хвоста, я дивлюсь з кайфом. Підпишіться взагалі на нього. Дуже класний тіп. Якщо ви захочете, отак. Топ Топ-3 українських шоу. Іменно шоу. стрімиш їх, так? А, українських що? йо моя, я опять дурню можу щось. 에, диви, топ, взагалі? Стосу... Стосується кожного. Це це, mm -hmm. це, це ну, Ти заходиш і вау. Стосується кожного, давай. 에... Вагітна в 16. Це. Вагітна в 16, топ-1. Потім стосується кожного. Вагітна в 16. Людям нравиться так. що Офігеть, ці їхні історії. Я щось ребу випила, то вже восьмий місяць, і ну, це дуже класно. Потім стосується кожного. І третє, мабуть, один за всіх. Що це за шоу? Один за всіх? Так, я не знаю, таке шоу. Ну, один за всіх же ж. Один за всіх. Там де Карпачов був. самого початку, поняв? Поняв. Дивись, у нас зараз рубрика є. Називається лайк-дізлайк. Угу. Суть в тому, що ми тобі зараз даємо таблички, я тобі зачитую прізвище відоме і угу. якусь дію. І ти піднімаєш лайк або дізлайк. Тобто, типу, згоден чи не згоден да. там, зробити так, це ж нею? Так. Зараз зрозумієш. Алхім запропонувала разом повечеряти. Чому? Тих... Це, мені це не моя подруба. Мені, да, Але я розумію, ти ж мені свою не подобається. В цілому постройка відно... ну, відношення, взагалі, до, напевно, до, і до аудиторії, і в цілому, всі дії, і в цілому ті мислі, які вона транслює в суспільство, мені це не підходить, мені це не подобається. Угу. Е -е -е. Юля Верба запропонувала створити спільний бізнес. Там, блін, на самом деле, верба. Я ж, я ж хейтив, вначале то, що для мене для мене то, що я робив, це було, блін, я тратив сили. Я дуже довго думав, я фур. А там трусики, піднички отут купить, отут-купить, отут купить, отут купить, отут купить, і все отут купить. Ага. І мене це дуже задівало. що, Ну, блін, ну роби щось, щоб це. Я удивлявся, як люди можуть дивитись рекламу. Але в цілому, якщо подивитись, якщо вона зробила таку штуку, де вона транслює тільки рекламу, і людям це нравиться... Welcome, якщо все класно. Ти що... Ти це знаєш? Ні, мене знайомі. Але Юлічка... — напиши не. Не не надо лучше. <реш> <реш> Просто там. Ну... Але ви на джипі запропонували тобі знятись голому в клубі дилетантів з закритим піщуном, так. Е... Та ну, навірно, бо я геть жирний, ну, якщо так дивитися, <реш> Тіпа то... <реш> я не хочу прям, ну, щоб це бачили люди, якщо чесно. Гордон запросив на інтерв'ю. Чого? Ну, це піз... Розкажи, чого Гордон запросив. Піз... Ну, для мене це тип, який я не можу його назвати розумною людиною. в ага. То Так він себе веде, що він питає, кого він приглашає. І тіпа... Ну, для мене, мабуть, такою точкою було це інтерв'ю Ніколая. Ага. Це, блядь, що вообще? Ти, ага. ти куди це знімаєш? Ага. Ти в який час це знімаєш? З ким ти це знімаєш? Ага. Нащо ти це знімаєш? Для мене це все. Після того моменту я навіть не слідкував, пані. Для мене це Гордон це в цілому просто прикол. Угу. А старі інтерв'ю ти його бачив? Так. Да. Ну там не скажеш, так? Ну так, да, так не скажеш. Мені кажеться, що він просто росте чи сходить з розуму і типу... Знаєш, я чесно скажу тобі, що Ніка Глая теж хотів запросити. Угу. Але потім, коли подивився інтерв'ю з Гордоном угу. частично, і коли він сказав про те, що ну, я поїхав. Я, залиш... я, я тіпа, не підтримував російське вторгнення, але залишився в Росії, тому що ну, я ж блогер, тут для мене багато можливостей. І коли в нього запитали: тіпа, на рахунок того, чому ти тут, я сказав: ну, це зараз актуально. Це перегляди. — Та ну Це ж, я, я, я б ламав би ногу просто. І... Я просто. Прозріл. Типу, коли він почав скакати в е, формі армійській. Це мене, взагалі просто для мене щось. це така трепетна тема. В мене дуже багато е, знайомих, які воюють, і друзів, які воюють, і до яких ми їздимося раз в місяць. Я це бачу у середини, а це: мене мурашки йдуть, бо мене поняв рве іменно. Я, я... Це клоунада, це я, ну, я не знаю, як це назвати можна. Це, це дуже стрьом, то, що він робить, і я не розумію, як він приїжджає сюди, і йому тут все ок, йому тут норм. Тобто, ніж. Ну, я брудья. Я наскільки знаю, він зараз тут. Так, да, і от він приїжджає, і тут все для нього норм. Тобто, я, я не розумію, як так. По факту ну, насміхається, насміхається. І, і каже прямим чином, що він на цьому хайпує. Я не розумію. Чому, ну, як, нього, як наші люди що можуть і, його і в Ну, наш тіп бере інтерв'ю. І він приїжджає, о, у мене беруть інтерв'ю, я на правильному шляху. І цей тіп гордон. Якраз п'ятий знаєш, що стоїть. <кій> <кій> Нікоглай запропонував тобі влаштувати спільний збір. Я дам йому в рот. А якщо ви разом зібрали Рямбакс? <кій> Дивись, як я рахую, і за чого я хейтив російськомовних стрімерів, які уїхали? Це той самий злий, вілони і так далі. І за того, що їхня думка в цілому, вона безцінна. Ти поняв? Тобто вони кидають да, ми ось тут задонатили там, 30, 50 тисяч гривень. Ну окей, але то, що ти транслюєш, як ти кажеш, і на що ти налаштовуєш свою аудиторію, це пізно важливо. Якщо я зроблю спільний збір з Нікоглаєм, я підтримую його точку зору і влізу туди, що робить він. А це не я. І я не піду на це. Угу. Прийнято. А, Зеленський запропонував стати його помічником. Блядь, якщо він навіть захоче мене по кругу пустити, Володимир Олександрович, блять, любе час, просто я приїду в будь-який час, якщо треба, ну, звісно, да. що б ти зробив, якби був помічником його. А, все, що він сказав, би, я б робив би. на благо країни, йоптові. А яку ти від себе користь, от розумієш, що не зміг би дати країні? Щоб Блін, ти в першу б... чергу зробив? Ти ж ти ж розумієш, що я би не пішов би туди, і мене би не пригласили і не взяли. Бо є, я, є, я. я цілому... Що б ти зробив? Що б ти хотів би змінити? Бля, це взагалі в цілому дуже багато є, навіть е... якщо взяти там останні події. Е... Суддя, який зробив біду, і який, мені кажеться, він зробить. ну, Що буде все гладко. Ну, е... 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 Прильоти, які були недавно, де. Приміщення закрите було. Закривано. Власника лікарні поділать, всі, хто відповідав, поділать, а діда, який був охранником, закрили на 60-днів в СІЗО. Чи не є це бредом, взагалі, в цілому? І я, я, я би дуже сильно Старався би якось змінити саме цю штуку. То, що mm -hmm. по законах, і по, по, по корупційних приколах, і вообще, Я би просто сильно карав би, поняв. Mm -hmm. Я в цілому вже напівшальху, щоб біля кабінетів деяких людей сходки не робити, поняв, mm -hmm. ну, така ж такі. Це сильно. Ну, ти з твоєю аудиторією зміг би це зробити, так? да, Думаю, так. Да. Ну що, Мішань? А, Формула Волошина у нас називається подкаст, і дуже хотілося б почути від тебе формулу, як стати успішним блогером. Успішним стрімером, який веде за собою таку велику кількість аудиторії і робить її настільки неймовірно лояльною до себе. Можеш написати для себе якісь там, поняв, умовно Ну, такі позначки, щоб ти потім пояснив. Я можу пояснити за кожну штуку. Давай. Це, от я тільки що це приклад був того, що от шість років мені ж блокували аккаунти, мені зносили чотири аккаунти угу. і основу, і всі, які я создавав потім. все Да, да, угу. я все одно создавав, создавав, все зла, мене п'ять аккаунтів Е, І рано чи пізно ти дойдеш. Типа, як, просто довбись довго в стіну. Те виходить, не виходить. Довбись і по-любому вийде. Якщо довго щось робити одне, воно виходить. У угу. тебе немає другого вибора. Угу. Просто роби. Багато людей здаються на перших. от, у мене щось погано, ай, все, я пішов. Просто будь з собою, такий прикол, що я тіпа, не, не брешу. є, я, є, я. Як на стрімах, так і, і в сторісах, чуть-чуть uh -huh. десь приколов. Uh -huh. І все. Якщо ти починаєш уже з якоїсь брехні, uh -huh. ну далі буде біда. Ти будеш далі уходити, і ти вже будеш нети, і ти потеряєшся, і в тебе вряд ли вийде, uh -huh. як я це бачу. Uh -huh. Все. Ну, в цілому, саме перше оце саме головне. Кайф Мішань, я тобі дякую. Це було, як на мене, легендарно топово. Перше такий подкаст, інтерв'ю вийшов, і мені здається, що для багатьох людей, які тебе і не знали, і знали, ти розкрився. Десь якісь нові штучки вони для себе зловили, десь вони отримали в тебе поради. Тому це було кайфово. Я це від мене. Дякую. Я теж від мене такий підгончик. От знаєш, в основному гостям я дарую те, що вони люблять. І якось так виходить, що більшість його гостей я дарую бухло, тому що вони. Це люблять. Я бажаю, от тому канічева Віскарік. Дякую. Дякую тобі, Було Дякую. класно. Я ще згадав, що на стріми завжди ж потім дивляться свої ну, типу, мішані. Привому буде дивитися цей на, угу. на твічі. Ага. Тому твіч, привіт, <laughs> друзі. Якщо вам сподобався герой, якщо вам сподобався подкаст, то будь ласка, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, поставити дзвіночок. Тим самим ви підтримуєте наш проект. І у нас буде більше мотивації давати вам якісний контент.